маска в життя. В Україні хочуть обмежувати права тих, хто відмовляється від щеплень. Чи законна примусова вакцинація? Карантинні бунти. Підприємці у червоних зонах протестують проти нових обмежень. Чи переживе малий бізнес нову хвилю епідемії? Кафка по-черкаське. Чому вже рік суд не може винести вирок у гучній справі водія-вбивці? Хто заважає і хто отримує свій профіт? Вимушене робінгудство. Як у Британії хочуть підтримати бізнес на карантині? І чому великі корпорації не в захваті від цієї ідеї? Недипломатичний скандал. Як найбагатша родина Америки посварилася з ООН через картину Пікассо. І що тепер чекає на дипломатів? Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білашева. Лежать у коридорах, а ліжка для них шукають де тільки можуть. Старі, списані або не зайняті з інших відділень. Це ситуація ковідних лікарень Івано-Франківщини. Пацієнти з Прикарпаття везуть і в інші області. Тоді чому стоїть порожнім мобільний шпиталь, який півтора тижні тому терміново розгорнули у Богородчанах? Лише за 20 кілометрів від Івано-Франківська. Відповідь шукала Жанна Дучак. Біля центральної міської лікарні не змовкають сирени швидких. Сюди везуть ковідних пацієнтів з усього Івано-Франківська. Людей вже кладуть в коридорах. Ліжка щодня доставляють з інших відділень. Ми підняли всі ліжка, які є в закладі, старі, ті, які вже списані, але ми підняли, і люди зараз перебувають у коридорах. Ну, ми не можемо сказати, що це є повноправне ліжко, через те, що вони просто тут тимчасово на даний момент, зважаючи на таку ситуацію, покладено в коридорі. Марія принесла продукти для своєї знайомої. Жінка лежить в ковідному відділенні, а от її чоловік у більш тяжкому стані лікується вдома. Чи його не забирають в лікарню? Чому? Той же сімейний, кажуть, немає місць. Я точно знаю, бо я кажу, це я від нього цю посилочку несу. Переповнена і перша міська лікарня. Керівництво каже, використали уже майже весь резерв. 80 місць, які додатково розгорнули в пологовому. Більше поступає пацієнтів, ніж виписується. Ситуація з місцями для госпіталізації є непроста. Госпіталізовуємо в коридор в тому числі, але з'являється місце в палати, хворі виписуються, переводяться. Тобто ми цю ситуацію вирішуємо там. Нині влада міста терміново шукає нові приміщення, які можна було перепрофілювати під ковідні. І нині ранку міський голова заявив, що нібито вже є домовленість із представниками облдержадміністрації про відкриття додаткових 50 місць ось тут, в обласному кардіоцентрі. Та наскільки таке сусідство безпечне для пацієнтів-сердечників, чимало з яких оговтується після інфаркту? Чому влада і досі не задіює мобільний шпиталь за 20 кілометрів від Івано-Франківська, який так помпезно розгортала і презентувала? Бо навіть більше, його збирали шаленими темпами і вдень, і вночі. Надзвичайники працювали в 3 зміни і таки зібрали за 2 дні. Хоча спочатку прогнозували, що на це піде більше тижня. Тоді ж столичні чиновники анонсували, заклад зможе працювати як повністю автономний. На лікарня. Тут і приймальне відділення, і блок інтенсивної терапії, і ліжка для хворих, кожна з яких, до слова, обладнане індивідуальним кисневим концентратором. Його розгорнули ще позаминулого тижня на території Богородчанської райлікарні. Тут 30 палаток на 120 місць. Але, як бачимо, всі вони порожні. Жодного пацієнта тут ще досі не прийняли. Зайти на територію теж не можна. Кажуть, це режимний об'єкт. Головний лікар Богородчанської райлікарні переконує, заклад повністю перепрофілювали під ковідних хворих. І він справляється з госпіталізацією. З 250 ліжок майже 50 ще вільні. Мобільний госпіталь, здійснення рішення комісії, він як резервний госпіталь для цієї області. При порішенні ситуації він розгорнутий. Зараз сьогодні він може приймати хворих і сьогодні, і завтра. Немає ніяких запитань. Повністю розгорнутий. Мобільні бригади сформовані. Чекаємо, поки відмовлення буде лікарні. У Богородчанську лікарню везуть хворих зі всього Прикарпаття. Майже половина ковідних лікарень регіону переповнені. У резерві наразі всього 500 місць. Жанна Дучак, Зноя Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Відмовився від вакцинації, лікуйся від коронавірусу своїм коштом. Миколаївський мер радикально заохочує до щеплень. Чи законний такий примус? І як цю ідею міського голови сприйняли самі медики? Адже наразі з усього Миколаєва наважилися вакцинуватись лише 160 людей. Марина Михайловська далі.
Юлія – одна з перших медиків, хто отримав щеплення від коронавірусу в Миколаєві. Жінка зважила всі ризики своєї роботи і підписала згоду на вакцинацію без вагань. Я бачу, яка це страшна хвороба, і тому я вирішила вакцинуватися. Я почуваюся добре. Була реакція, був озноб, субфібрильна температура, але зараз все добре. Але поки таких, як вона, меншість. Зі 111 працівників в цьому медзакладі вакцинувалися лише 20. Частина ще вагається, а решта вже перехворіла на ковід. І така картина майже у всіх лікарнях міста. Багато медичних працівників з острахом відносяться до щеплення саме ковішилдом. Тобто розуміють необхідність щеплення, але з острахом відносяться. І щоб розвіяти всі сумніви, мер Миколаєва зробив приголомшливу заяву. Тих, хто відмовляється від вакцинації, позбавлятимуть державної медпідтримки. Тобто у разі інфікування лікуватися доведеться власним коштом. Мені здається, що ті, хто будуть писати відмову або не будуть вакциновані, вони просто будуть лікуватися за власний кошт. Хочу нагадати, це десь біля 5-10 тисяч гривень на день. Тож, як то кажуть, готуйтесь або вакцинуйтесь, або готуйте кошти для лікування. Та чи переконає такий ультиматум жителів міста? Юристів так точно ні. Вони запевняють, позбавляти лікування людей протизаконно. Вакцинація є рекомендованою. Взагалі, примусова вакцинація в Україні існує тільки в виключних випадках. Ніхто не вправі позбавити безкоштовного медичного обслуговування особи в Україні, так як це право передбачене законодавством України, а саме Конституцією України та іншими нормативно-правовими актами. Водночас в управлінні охорони здоров'я міськради виправдовуються. Змушувати людей щепитися ніхто не буде. Я б сприймала це так, як керівництво до дії нашому населенню для того, щоб все-таки проводити щеплення. Сьогодні, як показує практика, люди, які щеплені і є імунологічна прослойка, тоді населення практично не хворіє, і щеплена людина, навіть якщо вона захворіє, то вона буде хворіти в легкій формі. І водночас уточнюють, Міністерство охорони здоров'я щодо обмеження послуг для невакцинованих громадян жодних розпоряджень не давало. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці телеканал Інтер, Миколаїв. Минулої доби від коронавірусу щепилися майже 2000 українців, а загалом від початку кампанії близько 7000. І це дуже низькі темпи вакцинації. Натомість статистика інфікувань росте. Кількість захворілих на корону знову перебільшила кількість тих, хто одужав. 7000 проти 3000. 185 пацієнтів від ковіду померли. За кількістю заражень в антилідерах Київ, Прикарпаття, Буковина, Закарпаття та Вінницька область. У МОЗі закликали українців не боятися вакцинації. Всі вакцини, які будуть зареєстровані в нашій країні, вони всі без виключення безпечні, вони всі без виключення ефективні. Сам механізм реєстрації цих вакцин говорить про те, що ми будемо використовувати тільки надефективні і безпечні вакцини. Те, що стосується ефективності вакцини Covishield, то її ефективність доведена на рівні від 70 до 80%. І ще одна область почервоніла. Суворий карантин запровадили на Житомирщині, бо хворих там побільшало утричі. Відтак, від сьогодні у регіоні закрили непродовольчі магазини, спортклуби, розважальні заклади. Ресторани працюють лише на винос та доставку. Навчання частково дистанційне. В школу ходять лише молодші класи, також працюють дитсадки. Старші школярі і студенти навчаються дистанційно. Утім, на відміну від Івано-Франківщини та Чернівецької області, тут у звичному режимі курсує транспорт. І проти карантину підняли протест підприємці Червоних Чернівців. Люди обурені тим, що обмеження діють вибірково. То кому ж працювати можна, а хто у повному локдауні, розкаже Іван Сірецький. Роботу! Роботу! Так підприємці в Чернівцях намагаються докричатися до влади. Калинівський ринок, де працюють ці люди, від 1 березня на замку. Виною тому епідситуація в регіоні. І чергові обмеження, кажуть підприємці, для них як зашморг на шиї. Ми залежимо від сезону. Сезону зараз нема, ми в прильоті. Тої весни нас посадили, ми були
Так само украли у нас весну, ми лишились без роботи. І зараз то саме роблять. Це неправильно. Або всіх закривати, або тоді не робити вибір, що колінку закрили, магазини працюють. Ми за справедливість прийшли, це єдине, за що ми прийшли, бо шалена несправедливість. Карантин тільки для нас, а ми на відкритому повітрі. Більшість товару закупили в кредит, кажуть підприємці, і не працювати не можуть. Банки не чекатимуть, а у них грошей навіть на харчі немає. Ми ні від центральної влади, ні від місцевої влади не отримали ніякої відповіді, чи буде якась допомога. Нам дайте, поки нема допомоги від держави, ми будемо вимагати право на працю. До протестувальників вийшов заступник голови облдержадміністрації і пояснив, що відновити роботу ринку можуть лише столичні чиновники, і закликав до розуміння. Якщо 20 людей помирає за добу, більше 20 людей, я розумію, що вас зараз не цікавлять ці люди. Я розумію, що вас всіх не цікавить, що 20 людей втратило близьких. Чому? Я розумію це. Але ви не хочете це почути, ви розумієте? Ви бачите лише свою проблему. Зрештою, протестувальники підписали колективне звернення до президента України. Його оголосили, що від завтра відновлюють торгівлю на ринку. Ми всі виходимо завтра дружно на роботу. Зрозуміли? Робочий день, знаєте, з якої години починається? Всі виходимо на роботу. Водночас Чернівецька область залишається серед лідерів за кількістю виявлених випадків ковід. За останню добу коронавірус підтвердили ще у 500 буковинців. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Нескінченне судилище на Черкащині вже рік не можуть винести вирок водієві, який у нетверезому стані збив компанію підлітків. Ця трагедія, нагадаю, сталася торік, 5 січня, у селі Гарбузин під Корсунем. Від отриманих травм 13-річний Андрій Кузнєцов загинув на місці, ще одного юнака від удару закинуло в салон автомобіля. Та за цей злочин водій відсидів лише кілька місяців у СІЗО, адже суд його випустив під нічний домашній арешт. А вирок досі не виніс. Калюжі крові, сліди шин та осколки автомобільного скла. Так рік тому виглядало узбіччя дороги в самісінькому центрі Гарбузина. Ввечері 5 січня легковик на швидкості буквально зніс компанію підлітків, які йшли вздовж шляху. Через рік після цієї трагедії Владислав помітно шкутильгає. Основний удар автомобіля прийшовся на нього та його 13-річного друга Андрія. Той помер у кареті швидкої. Влад отримав численні переломи. Через лобове скло його закинуло в салон автомобіля. А нетверезий водій цього навіть не помітив, розповідає хлопець. Водій на мене ніяк не реагував. Він продовжував рухатися, він зупинився метрів через 400. Тому що його підрізав інший автомобіль. За кермом тоді був житель Корсуня Віталій Голбан. Він повертався з риболовлі. Поліція виявила в його крові 2,6 проміли алкоголю. З такими беззаперечними доказами батько Владислава вважав, що справа закінчиться швидко. Але вирок водієві і досі не оголосили. Ні телефонних дзвінків не було, ні намагався не балакати, нічого. Геть, ноль. Він сказав, ні з ким общатися не буду, все одно я сяду та все. Щоправда, відсидів Віталій Голбан лише кілька місяців у СІЗО. Наприкінці минулої весни суд випустив його під нічний домашній арешт. Після цього батько загиблого Андрія Кузнєцова взагалі відмовився ходити на засідання. Замість нього присутній адвокат. Йому важко. Він приїздив на допит, йому дуже важко. Справа така нелегка, що, ви розумієте. Дитині 13 років було, вона загинула, і йому дуже важко. Сьогодні мало б відбутись останнє засідання у цій справі. На водія чекав вирок, але його адвокат не очікував у залі суду на пресу і вимагав заборонити зйомку. Суддя без жодних ухвал дав усні вказівки журналістам. Ви можете знімати мене прокурорів потерпілих, оскільки захисники відносини заперечення, і будь ласка, не знімайте. Таку поведінку адвоката та судді сторона обвинувачення та представники потерпілих оскаржили. Тоді захисник Віталія Голбана заявив відвід судді, а обуреним журналістам порадив не втручатись у не свої справи. Будь ласка, не лізайте не в свої справи. Що значить не в свої справи? Тому що є адвокат, він виконує свою роботу, а ви виконуєте свою. Відвід суддя прийняв і завершив засідання, навіть не розпочавши. А от адвокат водія ошелешив присутніх заявою щодо свого підзахисного.
мене таких доказів, що він був п'яний чи тверезий, немає. Ви правильно мене зрозуміли? Таких доказів немає. На наступному засіданні вирок Віталій Голбан теж не отримає, бо воно стосуватиметься винятково клопотання щодо відводу судді. Якщо його замінять, наступний розглядатиме справу заново. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. У Львові невідомий чоловік намагався викрасти дитину. Інцидент цей стався біля однієї із міських шкіл. Саме тоді жінка свою 6-річну доньку вела на навчання, як раптом невідомий підбіг та намагався вирвати дитину з її рук. Усі подробиці з'ясувала Христина Гашенко. Якась людина біжить біля школи, очевидно, що це він. Це відео із шкільних камер спостереження. На ньому високий чоловік через подвір'я щосили біжить до жінки з дитиною. Вже на території самої школи, коли ми вже підійшли під школу, тобто є безпечне місце і багато людей, він просто вискочив перед нами і почав мене вже виривати і дитину, і рюкзак з рук. Тоді дитину забрали за руку, відірвали від неї, забрали рюкзак і скоро побігли в школу. І це вже була друга спроба викрасти дівчинку. Спочатку розповіла мати першокласниці, чоловік намагався відібрати дитину просто біля дому. Дитина йшла попереду мене по вузькій стежці, вийшов їй на зустріч, взяв її на руки і хотів кудись понести. Я намагалася його зупинити, він сказав, що він несе її до мами. Я сказала, що я мама дитини. Наталія запевняє, нападника не знає. Чоловіка бачила вперше, тож у школі одразу викликала поліцію. Правоохоронці розпочали слідство та відкрили кримінальне провадження. До розкриття цього злочину залучені співробітники усіх служб та підрозділів поліції Львівщини. Правоохоронці опитують очевидців події, мешканців району, вивчають відео з камер спостереження. Також вживаються інші заходи для встановлення особи невідомого чоловіка. Нападника нині шукають, а вчителі малечу без батьків самих додому не відпускають. Це є перший випадок, це незнайомий чоловік, що в нього було в голові, ніхто не знає, ніхто його не бачив раніше тут. Немає навіть жодної дитини, яка би могла зараз йти сама додому. Тобто ні заяв, ні дозволу, я не маю права відпустити дитину саму додому чи навіть з кимось іншим. Тобто забирає хтось з батьків. Психологи ж радять батькам обговорювати з дітьми подібні ситуації і у разі, якщо невідома людина на вулиці щось пропонує чи кудись запрошує, щосили кричати. Ти повинна там не йти з ним на контакт, ніякі цукерки і тому подібне. Все, що тобі потрібно, тобі дадуть батьки. Якщо тебе хтось починає зачіплятись до тебе, кричи, голосно кричи, що це незнайома для мене людина. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Залишимось назавжди у зимовому часі. Депутати скасували переведення сезонних годинників. Відтепер в Україні діятиме єдиний київський час. Щоправда, документ ухвалили поки що у першому читанні. Чи встигнуть проголосувати за нього до кінця березня, коли маємо перейти на літній час, розкаже Анна Камінєва. Українське ФБР. Сьогодні за трибуною тимчасовий директор Державного бюро розслідувань. Звітує про рік роботи і насамперед про резонансні справи. За 2020 рік до суду направлено 83 обвинувальні акти стосовно 117 осіб, серед яких обвинувачуються у катуванні 15 правоохоронців. Іншим особам інкримінуються, крім катування, перевищення влади, незаконне тримання під вартою та порушення прав на захист. Але звіт опозиційних депутатів не вразив. Апелюють до загальної статистики розкриття злочинів. 40% всіх справ, які були, по яким є підозра, це самоволка. Розслідують те, як хлопці самовільно залишають військову частину, щоб піти кока-колу купити. Вибачте, нам потрібен правоохоронний орган, такий величезний, така махіна з величезними зарплатами, яка розслідує самоволку. Фактично до роботи приступили лише опівдні. Перше ж питання – скасувати переведення годинників, аби назавжди узаконити зимовий час. Документ взяли за основу. Та сьогоднішній порядок денний нардепів не влаштовує. У нас є законопроекти про полювання, якісь незрозумілі. Подивлячись на порядок денний Верховної Ради, складається враження, що це парламент Швейцарії, щонайменше. Країни, в якій всі проблеми подолані і залишили, знаєте, тільки відрихтувати там детальки. Чого ви не знаєте? Знайдете в порядку денному. Ви не знайдете законопроєктів, які регулюють порядок надання газу власного виробництва населенню з врахуванням надбавок і всього іншого, що зменшує тариф на газ для населення мінімум в 2,5 рази.
Тому, на жаль, сьогоднішній втрачений день... Чи не єдиний важливий сьогодні документ про відновлення роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Голосів «за» на межі. За 227 рішення прийнято. Документ пропонує створити конкурсну комісію з відбору членів ВККС з 3 суддів та 3 іноземних експертів. У монокоаліції зразу ж після голосування заявили, готують поправки. Рішення конкурсної комісії приймається 4 голосами із 6. Це може бути в композиції, яка буде включати обов'язково 2 міжнародних експертів і відповідно 2 суддів. Ті реформи, які заплановані, це чергова спроба посилити ступінь зовнішнього управління і зовнішнього впливу у судовій системі. Ми вважаємо, що це неприпустимо для національної судової системи. Якщо говорити про реформу судової системи, то вона повинна бути комплексна і дійсно погоджена з судовою громадськістю, а не тільки з нашими західними партнерами. Решту робочого часу парламентарії присвятили перейменуванню сіл. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Україна має створити дієвий механізм деокупації своїх територій, а міжнародна спільнота – іти на рішучіші кроки. Про це президент Зеленський заявив на брифінгу із головою Європейської ради Шарлем Мішелем. Глава держави також закликав Євросоюз ввести санкції проти Росії через порушення прав людини у Криму. Питання зараз обговорюють у Брюсселі, наголосив Шарль Мішель. І пообіцяв подальшу підтримку Україні із боку ЄС. Я дякую за послідовну політику Європейського Союзу щодо невизнання незаконної анексії Криму. Водночас потрібні більш дієві міжнародні кроки. Питання Криму має бути винесено на міжнародний порядок денний. Зі свого боку, пане президент, ми хочемо тісної співпраці, яка була б дійсно ефективною і сприяла деокупації Криму. Ці цінності і ця спільна боротьба, яку маємо вести ми, Європейський Союз і Україна, повинна розгортатися. Це боротьба за свободу і гідність. ЄС продовжуватиме підтримку України, її суверенітету та територіальної цілісності в міжнародно визнаних кордонах. На підтримку президента Європейської ради розраховують і журналісти закритих через санкції 3 телеканалів – це NewsOne, 112 та ZIK. Представники цих медіа влаштували пікет під Маріїнським палацом, де проводили брифінг Зеленський та Мішель. Хотіли з рук у руки передати голові Євроради лист звернення про наступ на свободу слова, але особистої зустрічі домогтися медійникам не вдалося, тож документ відправили електронною поштою. Курс на політику. Оксана Марченко розповіла про свої плани на партійне буття. Щойно, як вона офіційно стане повноправним членом опозиційної платформи «За життя». Партійна дисципліна – це, прежде всього, це як в телевіденні. Колективний труд – це самий прекрасний, благородний труд. Як говорив Лобановський, мені не нужны звезды в футболе, мне нужна команда «Звезда». Поэтому мне кажется, что все наши задачи должны сейчас концентрироваться на одном. Это должна быть очень мощная, понятная, прозрачная политическая сила. Масштабну схему розкрадання українського лісу викрила СБУ. За даними правоохоронців, лісники Харківщини і Луганщини через фіктивні контракти на деревину виводили державні гроші. Йдеться про оборудки на понад 40 мільйонів гривень. Схема працювала у різних регіонах. Підозрюють, що найменше 6 підприємств. Конвертаційними послугами ділків користувалися також комунальні підприємства Харківщини. Про це повідомляють в СБУ. І вже відкрито кримінальну справу. Запровадження таких протиправних схем не може функціонувати без вертикально побудованих корупційних мереж і кришування з боку податкових та правоохоронних органів, а також органів державної влади. Тому у нас є багато питань до контролюючих і фіскальних органів, які дозволили проведення таких операцій. Війна під акомпанемент скрипки та фортепіано. Наш військовий кореспондент Ігор Левинок зустрів на сході бійця, який вміє грати одразу на кількох музичних інструментах. Про мистецтво музики та бою – далі. Околиці фронтової Авдіївки він трепетно дістає інструмент і замість звуків війни тут починає лунати музика. Це був твір, він називається «My Way», «Мій шлях». Музика і філософія, військовий камуфляж і скрипка. Його шлях зараз пролягає тут, на фронті. Позивний – Паганіні.
Мене з дитинства батьки навчали, що потрібно любити свою неньку батьківщину і навчитися в житті правильно розставляти життєві пріоритети. Саме тому я зараз захищаю свою державу і територіальну цілісність і незалежність. Для мене це питання життя. Його ім'я Антон і прізвище Антонов. Родом із Київщини, випускник Національної музичної академії. Йому 27. Лауреат міжнародних музичних конкурсів. Мене з давніх дивен приваблював цей чудовий музичний інструмент, королева всіх інструментів, скрипка. Вдома в мене дуже хороший інструмент одного відомого майстра. Вона датована 1739 роком. Цією скрипкою мій дідусь пройшов майже всю війну. Вона була відреставрована в Австрії. Тепер Антон воює вже 5-й рік. Та є в Авдіївці місце, де серце бійця б'ється гучніше. Музична школа, рояль, маестро на пам'ять грає класику. І ми насолоджуємося безсмертними творіннями Баха, Бетховена і Моцарта. Ужас. Чи 100 років пройшло. Директор школи пані Світлана не вірить своїм очам. Вперше бачить людину у формі, яка так виконує симфонічну музику. Приходьте до нас, викладачів прийти. Так. Дуже здивувалась. А чому здивувалися? Бо професійно звучить. Антон каже, музика і військо – то все його життя. Батько і дід чоловіка теж були військовими і ніколи не розлучалися з музичними інструментами. І Антон пішов тією ж стежкою – людина-оркестр. Окрім скрипки та фортепіано, він грає на флейті, акордеоні та віолончелі. З Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці – телеканал «Інтер». Єврокомісії планують перейти на екстрене схвалення вакцин, аби вгамувати невдоволення певних країн-членів, бо Угорщина, Словаччина, Австрія, Данія відходять від загальноєвропейської схеми закупівлі протикоронавірусних препаратів. Більше розкаже Олена Абрамович. Годі залежати від Брюсселя. Так вирішили топ-чиновники Австрії та Данії і почали співпрацю зі світовим лідером у питанні вакцинації – Ізраїлем. Австрійський канцлер та данський прем'єр уже вчетвер туди полетять, аби побачити, як їхньому колезі Бенджаміну Нетаньяху вдалося так швидко провести вакцинацію в країні. В той час як в ЄС щеплення від коронавірусу отримали лише 8% населення, в Ізраїлі це переважна більшість громадян. Влітку ми домовилися, що вакцини з ЄС для держав-членів будуть закуплені вчасно і швидко затверджені. Хоча такий підхід був принципово правильним. Європейська медична агенція занадто повільно затверджує вакцини, а фармацевтичні компанії затримують їх постачання. Австрія та Данія планують налагодити спільне з Ізраїлем виробництво вакцини. В той час, як європейська преса назвала це відходом від стратегії Брюсселя, в Єврокомісії запевнили, нічого не мають проти. Єврокомісія зацікавлена вивчити досвід Австрії, Данії та Ізраїлю. Це додасть ваги європейській стратегії вакцинації та місії з реагування на надзвичайні ситуації в охороні здоров'я. Водночас в Єврокомісії запевнили, що готові пришвидшитися з затвердженням вакцин. Там розглядають варіант переходу на екстрені процедури. Принаймні для тих виробників, які вже вивели на європейський ринок ряд препаратів від коронавірусу. Ця процедура застосовуватиметься для вакцин проти нових штамів, щоб виробники не були зобов'язані заново проходити усі процедури. Наша ціль – прискорити затвердження цих вакцин, бо часто мова про адаптацію вже затвердженої вакцини. Проте екстрена процедура означає, що з виробника буде знято відповідальність за дію вакцини, якщо раптом щось піде не так. Увесь тягар ляже на плечі країн-членів. До речі, саме до екстреної процедури вдалась Угорщина, коли затвердила російську вакцину, не дочекавшись рішення Європейської медичної агенції. Оголосили про купівлю 2 мільйонів доз російського «Спутнік В» в понеділок і в Словаччині. Протягом наступних 2 місяців ми отримуємо 1 мільйон вакцин відповідно до контракту. Тобто цього вистачить для 500 000 людей, а потім у травні та червні ще 1 мільйон. Ще для 500 000 людей. Словаччина зможе пришвидшити процес вакцинації зі «Спутнік 5» більше, ніж на 40% протягом найближчих місяців. Щоправда, попри домовлену купівлю, словацький прем'єр пообіцяв не використовувати російську вакцину, доки її не затвердить Європейська медична агенція. В Росії, до речі, запевняють, що уже подали свою вакцину на розгляд європейського регулятора. В Брюсселі ж кажуть, що жодних заявок з Москви не отримували.
Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Індар». Рік із ковідом. Як за цей час змінилося наше життя і скільки ще житимемо із короною? Про це та не тільки після реклами. Дочекайтеся. Рівно рік тому в Україну офіційно прийшов коронавірус. Перший випадок тоді підтвердили у Чернівцях. Пандемія стала випробуванням для всіх. Було і геройство медиків, і сором нових Санжар. Бізнесмени, які наживалися на продажі масок, і волонтери, які рятували українців. Як змінилося наше життя за цей рік? У сюжеті Даніла Снісера. Вірус недовіри і сорому. Так усе починалося. Про те, що смертоносний COVID-19 потрапить в Україну, стало зрозуміло ще на початку 2020-го. Налякані новинами із ЗМІ, українці із жахом чекали на евакуйованих з Китаю, наче на чуму. Сотні мешканців різних регіонів тоді виходили протестувати, лише аби привезли не до них. У той час, як наші співвітчизники сідали в літак в Ухані, на Тернопільщині неподалік санаторію Медобори молилися та співали Богородиці, аби людей не розмістили там на обсервацію. Це ж наше місто. Що ми далі будемо робити? Ну, боронь Боже, розповсюдиться інфекція. Що далі вони думають? В одному з госпіталів на Львівщині, дізнавшись, що людей везуть не до них, зі сльозами на очах співали гімн України. Тимчасовий прихисток для наших громадян влада тоді таки знайшла. Санаторій у Нових Санжарах, що на Полтавщині. Ці шокуючі кадри тоді облетіли увесь світ. Місцеві жителі закидали камінням автобус з евакуйованими з Ухані, серед яких були і діти. Як згодом виявилося, усі вони здорові. А перший офіційно підтверджений випадок COVID-19 зареєстрували аж 3 березня у жителя Чернівців, який повернувся з Італії. У місті ввели карантин, чоловіка госпіталізували. У підсумку він видужав. Але епідемія почала стрімко ширитися Україною. З аптеку в момент зникли усі маски і антисептики. Як згодом виявилося, їх просто продали. За даними митників, у січні-лютому 2020-го українські бізнесмени вивезли за кордон 500 тонн засобів захисту. Масок немає, кажу зразу, ні в одної аптеки немає. А далі був перший і найжорсткіший локдаун, хоча в країні на той час офіційно було менше 1000 випадків ковіду. Зупинився транспорт, потяги та літаки, басейни, кінотеатри, музеї під замком, а школярі та студенти на дистанційці. Крім аптек та продовольчих магазинів, в Україні не працювало нічого офіційно. Загалом від початку пандемії Україна пройшла через 3 локдауни. Іноді доходило й до комічного, коли десятки правоохоронців бігали за спортсменом, який хотів позайматися на столичному гідропарку. Останній карантин був у січні і не такий жорсткий. Після цього стрімко зменшилася захворюваність. Але нині кількість нових випадків коронавірусу знову зростає, усе більше регіонів стають червоними. І карантинний світлофор найближчим часом навряд чи відкриє нам дорогу до звичного доковідного життя. Даніл Снісер, подробиці, телеканал «Інтер». Газ на ринок. Виконуючий обов'язки міністра енергетики Юрій Вітренко запропонував продавати український газ усім гравцям ринку. Зараз паливо належить виключно Нафтогазу. Тож, як такий крок може вплинути на ціни у платіжках? Подробиці далі. Газу на цілий рік за стабільною ціною. Як ідея дуже хороша, і ми її в цілому підтримуємо. Але є але. Диявол завжди криється в деталях. Чому її й досі немає? І головне, що таке річний контракт і скільки коштуватиме куб палива? Може бути вищою за рівень, який складався би за умови досконалої конкуренції. Чому її й досі немає? І головне, що таке річний контракт і скільки коштуватиме куб палива? Це наш котел, і от в даний момент він знаходиться в режимі відключеного отоплення. Цим котлом пані Тетяна користується лише для приготування їжі. Каже, ця зима була однією з найдорожчих, бо ціни на газ різко зросли. Якщо порівняти показники минулих років, то ми не економили. Було тепло, було 200 кубів. І от якщо порівняти з минулим сезоном декабря, то було 160. То в цьому я за счет економії 130. Аби уникнути подальшого здорожчання газу, в Кабміні спочатку штучно врегулювали ціну, а тепер хочуть ввести річні контракти. Споживачам буде чітко зрозуміло, скільки вони будуть платити і восени, і взимку, і весною.
За оприлюдненим на сайті НКРКП проектом, споживачі та постачальники мають укласти річні контракти на газ за фіксованою ціною. Підписати документи треба до 1 травня. За умовами договору постачальники не мають права змінювати вартість рік. Оприлюднити ціни газбути мають до 25 квітня. Якщо ти заключаєш годовий контракт, ти фіксуєш по логіці ціну на рік. У цього проекту є ризики, які зв'язані з тим, що ціна літом може опуститися до рівня 4-5 гривень за куб. А ціна в контракті може бути вищою, хоча можна і виграти, якщо, приміром, взимку ціни зростуть. Ще один ризик несуть постачальники. Поставщики теж закупають свій ресурс по аналогічним контрактам. Вони теж фіксують ціну, вони теж платять, як правило, на умовах предоплати. Бо купують в Європі. Що можна зробити, аби уникнути збитків? Надо бути Нафтогазом. У нього є Укргаздобыча, і Нафтогаз повністю монопольно владіє цим всім газом. Другі поставщики, якщо будуть колебання цін на ринку газу, то вони можуть просто-напросто обанкротитися. Єдиний істочник газу для забезпечення цих контрактів, який мог би бути цікавим самим поставщикам, знаходиться зараз в розпорядженні НАК «Нафтогазу», це ресурс Укргаздобычі. Про нього говорили і на засіданні Кабміну. Виконувач обов'язків міністра енергетики Юрій Вітренко запропонував продавати газ власного видобутку. Основні обсяги природного газу видобуває державна компанія «Укргазвидобування», причому зі свердловини, які були безкоштовно і передані державою. Але «Укргазвидобування» ці обсяги не продає на ринку. Їх забирає «Нафтогаз України». Таким чином, у «Нафтогазу України» є особливе становище на ринку природного газу, яке суттєво відрізняється від становища інших компаній. Тепер його хочуть зробити рівним для всіх. З квітня 2021 року 100% обсягів відпуску товарного газу всім учасникам ринку природного газу на умовах не гірше, ніж для групи «Нафтогаз». Утім, поки це пропозиція, яку в уряді обіцяють переглянути вже до кінця цього тижня. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці телеканал «Інтер». Доведеться показати все. Гроші, квартири, автівки і цінності. Влада взяла курс на виведення з тіні сірих доходів українців. І називається це податкова амністія. Декларувати статки доведеться всім, хоча із ремаркою добровільно. Олена Логінова розбиралася у цій темі і розкаже про підводне каміння. Податкова амністія звучить інтригуюче. Начебто це має означати звільнення від податків. Але насправді тепер свої статки треба буде задекларувати. Та ще й заплатити з них податок. Я би не хотіла. Ну, я вважаю це зайве. Взагалі для простих людей. Ті, хто покупають собі, там отримують великі кошти, хай вони відчитуються, звідки вони беруть. Взагалі-то це правильно декларувати свої доходи. В нормальних країнах треба декларувати свої доходи. Зробити, як в нормальних країнах, вирішили в українському парламенті. Нещодавно президент Володимир Зеленський вніс на розгляд законопроекти про податкову амністію. Так, українцям пропонують одноразове декларування своїх доходів і статків, зароблених до 1 лютого цього року. Все для того, аби вивести з тіні неофіційні. Торкнутися таке нововведення має всі громадян, які отримували гроші в конвертах. При цьому влада запевняє, справа буде добровільною. Амністія – це справа абсолютно добровільна. Ми в жодному випадку не примушуємо нікого. Більше того, амністії не підлягають ті кошти, які людина заробила і з яких сплатила податки. Вони вже є білі, вони не підлягають амністії. Даємо можливість людям, які не сплачували податки протягом 30 років незалежності, підвести риску під своїм темним минулим і розпочати життя фінансове з чистого аркушу. Але з такою ініціативою погоджуються не всі народні обранці. Деякі запевняють, в такому декларуванні є й певні ризики для людей. Це впроваджується система тотального контролю і доставання українців. Говорять, шановні, ви за свої гроші заробили, купили хату, а тепер сплатить за це ще 5% податків. А якщо ви не задекларувались, то це вже буде відповідальність кримінальна. То що означає така податкова амністія? Кого з українців вона торкнеться? І що саме треба буде вносити в одноразову декларацію? Отже, писати потрібно буде про будь-які активи, зокрема й гроші. Рухоме та нерухоме майно, цінні папери. При цьому треба буде сплатити одноразовий податок. На активи в Україні він складе 5%, а якщо вони мають закордонне походження, то всі 9%. Цей законопроект направлений в першу чергу на так званий середній клас плюс, тобто на тих
можливо, ФОПів, можливо, підприємців, власників бізнесу, чи керівників, чи менеджерів, які працюють і, можливо, отримували протягом інших років зарплату в конвертах. Влада заспокоює, декларувати доходи і статки будуть не всі. Звільняються від подачі декларацій ті, хто володіє грошовими активами вартістю не більше 400 тисяч гривень, квартирою, що менше 120 квадратних метрів, або житловим будинком до 240 квадратних метрів. Це може бути також незавершене будівництво. Нежитлова нерухомість, як то, наприклад, офісні приміщення до 60 квадратних метрів. Також не потребує декларування один транспортний засіб при умові, що він розрахований на менше ніж 10 людей. Все, що перевищує ці норми, зокрема мотоцикли, літаки, вертольоти та яхти, будь ласка, на звіт. Здавалося б, українцям з невеликими статками боятися нічого, але не все так просто. Якщо вони це спробують створити, то, по-перше, вони зіштовхнуться з проблемою тиску з боку обурення, буде вибух. Крім того, потрібно розуміти, що за цим же стоїть ще і фізична адміністративна робота. Ж виявляєте собі, що в цьому випадку мільйони людей повинні заповнити ці декларації, чого раніше не робили. Начебто декларація називається добровільною, а якщо ти її не подав, то вважається, що ти повідомив податковому органу про відсутність у тебе таких майна і доходів. І отже, він може прийти до тебе на перевірку і сказати, що, друже мій, твої доходи не співмірні з твоїм майном, і нарахуємо тобі вже податок за повною ставкою 18,5%. Отож, поки це лише початковий етап. Законопроект ще має пройти перше та друге читання, але якщо його таки ухвалять, так звана податкова амністія розпочнеться з 1 липня, і встигнути задекларувати свої статки треба буде протягом одного року. Інакше можете чекати перевірок, а потім існує велика ймовірність ще більших податкових санкцій. Олена Логінова, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Скандал в ООН. Найбагатша американська родина, Рокфеллери, посварилися із дипломатами. Принаймні, такі висновки зробили журналісти, адже багатії забрали зі штаб-квартири організації у Нью-Йорку дорогоцінну картину Пікассо, яка провисіла там 30 років. Навіщо знаменитий гобелен знадобився олігархам і чого дипломати перелякалися найбільше, розкаже Дмитро Анопченко. Кулуари штаб-квартири ООН заповнені предметами мистецтва. У коридорах, залах, переходах – скрізь вази, картини, скульптури, безцінні золоті статуетки. І все це – подарунки країн та урядів. Щось передати Об'єднаним націям у дипломатії вважалося хорошим тоном. Із 1985 року на найпрестижнішому місці біля Ради безпеки висів і гобелен зображення картини Герніка Пабло Пікассо, що став одним із символів Ради. Адже серед її завдань – попередження війн і збройних конфліктів, жахи яких і зобразив художник. Тож великим сюрпризом стала вимога одного з Рокфеллерів – Нельсона Молодшого. Гобелен йому повернути терміново і без пояснення причин. Втрутився навіть генеральний секретар ООН, особисто просив Пікассо залишити, втім марно. Підняли старі папери і з'ясували. В них і справді ніде не написано «дарую», лише «передаю». Але в Штатах навіть вислів є «багатий, немов Рокфеллер», тож ніхто й подумати не міг, що одного дня надійде вимога зняти знаменитий гобелен зі стіни. Я засмучений відчуття втрати, коли дивишся на голі стіни, які донедавна були прикрашені цим гобеленом. Він був свідком стількох історичних подій, що відбувалися біля Ради безпеки, починаючи від 1985-го. На його фоні робили найважливіші заяви. Повідомляли про початок воєн і миротворчих операцій, представляли нових послів і перших керівників ООН. Тут зроблені найкращі кадри, які облетіли світ. Неофіційно в ООН зізнаються, вимога віддати Пікассо стала для них повною несподіванкою. Жодних переговорів, жодних пояснень. В Об'єднані нації навіть не зателефонували, просто надійшов імейл. Журналісти навіть припустили, що в Рокфеллера фінансові труднощі, якщо він так діє. Інші навпаки побачили в цьому політичну мотивацію, певний натяк. І занепокоєні тим, що це прецедент, кажуть, якщо інші країни, яким політика чи рішення ООН не подобаються, теж почнуть забирати предмети мистецтва. А ще більша небезпека той факт, що саму земельну ділянку, на якій звели штаб-квартиру організації, теж колись передали Рокфеллери. Невже і її тепер назад проситимуть? Юристи із земельного права терміново кинулися перевіряти повоєнні документи, датовані 46-49 роками. На щастя, всі оригінали зберіглися, і там чітко зазначено, що 7,5 гектарів розкішної території біля Іст Рівер, яка тепер просто ціни не має, це таки дарунок. Ми володіємо цією землею, яка була милостиво передана родиною Рокфеллерів, але це був саме дарунок.
Отже, чиновники заспокоїлись. ООН ніхто не виселить. Організація і далі працюватиме у звичному режимі. Переїжджати не доведеться. А для Ради безпеки шукають новий витвір мистецтва. Хоча чим замінити Гернику Пікассо, поки що навіть пропозиції немає. Настільки все сталося несподівано, блискавично і непередбачувано. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Безкоштовно злітати на місяць. Таку подорож усім охочим запропонував японський мільярдер Юсаку Маєдзава. Багатій викупив 8 місць на кораблі компанії SpaceX. Спочатку шукав митців та просто креативних людей, які б змогли відобразити враження про політ у творах мистецтва. А тепер каже, що полетіти з ним може будь-хто. Головне, аби кандидат займався суспільно важливою справою. За словами Ілона Маска, перший комерційний політ на місяць має відбутися за 2 роки. Триватиме він 6 днів. Корабель облетить навколо місяця без посадки. А от ціну поки що не розголошують. Це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора. Побачимось.